Так, хочеться бути гарною та стрункою. А всі думки тільки про шоколад. Моє натхнення, мої мрії, звісно, у шоколаді. Тільки найкорисніше для найдорожчих. Твої цукерки та шоколад чекають на зустріч з тобою. Натуральні та корисні солодощі без цукру. Ми створюємо незабутні моменти щастя. Magic White – твій маленький, але надзвичайно корисний секрет солодкого щастя. Навіть якщо ти на дієті. Смакуй, будь стрункою та молодою.